Російська пропаганда цьогоріч продовжила дивувати нестримністю своєї фантазії, чого лише не згодовували глядачам з блакитних екранів державного телебачення та просторів контрольованого ФСБ інтернету. Російські журналісти та прес-служба Міноборони не лише знищили кілька армій НАТО в Україні, але й відспівали українське військове керівництво, а ще самі собі погрожували брудною бомбою. Знайшли церкву, пса-патрона та загубили Україну на французькій мапі. Найепічніші фейки російської пропаганди року, що минає, для вас зібрала Ольга Жидецька. Чи не головний з цьогорічних наративів російського «Геббельс-ТБ» «Європа допомагає Україні собі на шкоду»? Торішня страшилка, що без газу з Росії ЄС замерзне, збанкрутіє, голодуватиме, не спрацювала. Тож кремлівська пропаганда заходилася переконувати глядачів, як же ж погано нині живеться на Заході. У хід пішли навіть білки. Зверніть увагу, як ведуча Ольга Скабєєва смакує свої дурниці. Некогда Велика Британія, там сьогодні стало відомо, що в деяких ресторанах будуть подавати білок. Ввиду того, що животних багато в парках, чому б їх не їсти, імею в виду нехватку питання, але від рішення допомагати Зеленському поставляти оружие, вони не відмовляються. Тобто будуть жрати білок, але гаубиці поставлять. Але що там ті гаубиці для російських пропагандистів, якщо вони вміють знищувати західну техніку, яка ще навіть не надійшла до України? Сотні танків, тисячі БТРів, ескадрильї винищувачів F-16. А чого вартий лише один влучний удар у травні, коли метка російська ракета поцілила одразу 5 патріотів, тоді як Україна отримала лише 2? Ну, послухайте, от якщо ми під Києвом уничтожили 5 комплексів «Патріот», то что нам стоит уничтожить любое здание и сооружение в центре Киева. Інша теза, яку продовжує розганяти російська пропаганда – в Україні Росія воює з НАТО. І справді, звідки взятися регулярному війську в державі, якої в Кремлі і на мапі не бачать? Особливо на французькій мапі 17 століття, яку Путіну приніс голова Конституційного суду Валерій Зоркін. Що, звісно, підтверджує теорію Путіна – Україну створив Ленін. В Конституційному суді знайшлась копія карти 17 века, составленная при Людовике XIV, середины, даже начало второй середины 17 века, составленной своими французами, самими французами. Что он должен, почему я привез ее? Владимир Владимирович, там нет Украины. Советская власть создала Советскую Украину. Это хорошо известно. Этого никакой Украины не было в истории человечества. Та от підвів зір кремлівських дідусів. Певно, прогресує надбана за 20-річчя при владі короткозорість. Адже саме на цій карті якраз Україна є. Інша тема, яку продовжує мусолити російська пропаганда – ядерна війна. Чого тут тільки не було. І про брудну бомбу згадували, і арсеналом погрожували, і ярси з ангарів викочували. Та найбільше відзначилася Маргарита Симоньян. Якщо призвести в сотнях кілометрах на нашій же території, где-нибудь над Сибірією, термоядерний взрив, наприклад, ядерний взрив, то нічого не буде на Землі. Нічого такого страшного. Ні ядерної зими, яку всі бояться, ні чудовищної радіації, яка умре всіх. Пропозиція «бий своїх, щоб чужі боялися» обурила навіть самих росіян. Та так, що тепер Симоньян судиться і доводить, що вона нічого такого не казала. Звісно, не казала. На нашій же території, где-нибудь над Сибірією, термоядерний взрив? А ще директорка пропагандистського холдингу Russia Today відзначилася тим, що артикулювала головне правило російської політики. У реакції на безславну розв'язку багатообіцяючого приснопам'ятного походу на Москву, нині покійного ватажка вагнерівців Пригожина. Правова держава, кажете? Ні, не чули. Юридичні норми – це не заповіді Христові і не скрижалі Моїсеєві. Юридичні норми пишуть люди. Люди пишуть юридичні норми для того, щоб вони захищали правопорядок і стабільність в країні. І якщо в якихось исключительных, критических случаях получается так, что юридические нормы
перестают выполнять свою функцию защиты правопорядка и стабильности, а выполняют функцию уже обратную, то они идут лесом. Не давала спокою російським пропагандистам і слава пса-патрона. Здавалося, що ж такого можна придумати про кумедного чотирилапого сапера? Так от, хвороблива уява скрипоносців приписала собаці канонізацію і навіть створення церкви. Дорогі прихожани церкви святого пса-патрона, будемо раді вас бачити новорічні свята, святкові дні, на святого Миколая. Та чи не найбільшим епік-фейлом російської пропаганди цьогоріч було поховання українських воєначальників? Сырский и Залужный находились в одном из центров принятия решений, куда прилетели наши ракеты, и они либо убиты, либо ранены. Господин Залужный получил тяжелое ранение, которое сейчас старательно скрывают, для того, чтобы не деморализовывать вооруженные силы Украины. Улыбаюсь. И смотрю, как украинские СМИ пытаются втирать хомячкам историю о том, что с главнокомандующим Залужным, а главное с начальником главного управления разведки Будановым, все в порядке. Що ж, історія завжди розставляє все на свої місця. Залужний та Буданов і досі живі та здорові, на відміну від зрадників та колаборантів. Ну а російська пропагандистська машина продовжує готувати свіжу локшину на вуха для своєї невибагливої аудиторії. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».